Друзі, вітаю. Ще один роблю сьогодні стрім з приводу землі. Да, вже Люди стали потрошку, я сподіваюся, заспокаюватися. Ну, дехто ще не заспокоїться. Тягнібок, один з провідних націоналістів України, дав інтерв'ю. Каналу Еспресо. Хто не знає, канал Еспресо це є канал, який належить е, МВС України. Е, Отак от, от у нас такі націоналісти. Уявіть собі, е, Бандера приходить на канал е, НКВС, СРСР, і там розказує, е, як не можна мати капіталізм. Що ви про такого Бандеру подумаєте, да, Степана Бандера, що ви про нього подумаєте? От, ви скажете, та ні, це якийсь це на когось якусь, я не знаю, пластичну операцію зробили чи що. Ну, в сьогоденні людей, в яких а, емоції якісь незрозуміли, на першому місці здорово глузду, десь там на 10-му, то це не, не складно робити. Дуже нескладно. Можна зараз казати одне, а потім казати протилежне, і якоюсь емоційною складовою це пояснити, і все, і що використовувати здоровий глузд. От. Тут дуже цікаво, я побачив в стрічці новин, яку пані Віра Бабчук запустила. Запустила в групі Українська діаспора в Америці. І вона є. Старший технік і консультант, як я розумію, <кій> компанії Кріста Gone Incorporated. А, а в минулому е, працювала агентство нерухомості в Севір е, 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 і в церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Коротше, е, ну, по різному життя складається, я розумію. От, і у нас є е, е, стаття, яка мене зацікавила. От, і мене зацікавила ця стаття, я її прочитав. Я чув так страшні історії про те, як безкоштовна земля утримується. Я просто хочу з вами прочитати. І коли ті з вас хто розуміє необхідність, абсолютно необхідність вільного ринку землі, що означає вільний ринок нерухомості в Україні для економічного Розквіту України. А, ви, я думаю, можете матеріали цієї статті використовувати в своїх дискусіях, тому що багато людей, які починають кричати про землю і казати: Ой, а зараз те не можна робити, бо там корупція, а там те, а там все. І взагалі це земелька, продають Україну, розпродають Україну. А, їм треба, мабуть, ознайомитися, як воно насправді було стаття. Хоча зараз людина це. 3 години назад опублікувала. Якщо ми відкриємо статтю, то ми побачимо, що вона опублікована 17 листопада 2018 року. І навіть година вказана. Ви це маєте знати. Кожен українець має право на безкоштовні 2,28 гектара землі. Інструкція, як їх отримати. Окей? Тернопільське якесь джерело. Найбільша розкіш це розкіш людського спілкування. Ну, має сенс. Отже, про що йдеться тут? Кожний повнолітній громадянин України має право безкоштовно приватизувати 5 ділянок землі під різні цілі: будівництво будинку, гараж, садівництво, особисте сільське господарство і для будівництва дачного будинку. Ось ем, комуністична і посткомуністична влада. Е, як розкішно вам все це дозволяє робити. І. Е, ну, і Люди налякані тим. Люди з такою трошки шкультигаючою освітою, розумінням взагалі процесів сучасних, вони налякані тим, що зачекайте, ось нам безкоштовно земелька, а зараз ведуть ринок. Коли ведуть ринок, то олігархи все поскупляють і. Е, Проблема не в тому, хоча деякі навіть так далеко пішли, що пишуть у Фейсбуці, деякі настільки вже дійшли до такого рівня нонсенсу, що вони пишуть, пишуть, що якщо цю землю хтось купить, то назад її вже не викупиш. Та ні, шановні, викупається назад все, що завгодно. справа в ціні. Справа в в ціні. ціні. Запропонуйте людині в умовах вільного ринку ціну. Нормально, і людина вам з радістю продасть. Не треба придумувати. І ляка, лякалки оці придумують. О, от. І о, люди бояться, що зараз все олігархи скуплять і не буде халяви. А чи халявна ця халява? От мені цікаво. Чи взагалі що це таке? Я пам'ятаю мій товариш, який я приклад декілька разів приводив, чому він не інвестує в українську землю. Він сказав, що вона. Не моя, що завгодно може помінятися будь-який момент, я не можу ризикувати таким там, серйозним капіталом, вкладати в те, що може намати майбутнє. От. І я пам'ятаю, він оформлював якийсь там півтора гектара чи що. Ця сага в нього продовжувалась з усіма його знайомими, бо він такий, що і знайомих має, і такий, що не буде там вже. А, ні, він сказав, все, я згадав, він сказав, я вирішив робити все по закону. Жодного хабаря не дати. Нічого. Просто каже, мені був ну, спортивний інтерес. Чисто хотів подивитися, як це вийде. Скільки в нього ця сага продовжувалася, це треба окреме те робити. Як він Він мені там розказував десь дві години, як він десь куди ходив, що він робив, що йому казали в державних установах Житомира Житомирської області. Ну, Після Америки він був шокований просто. Як? Він мені розказує, як там. Кожна дзявка якась сидить, ось якась не просто навіть чиновника, а якась секретарша, да? і вона придумує свої власні правила і закони, ось куди він попав. І він каже: мені було просто в мене був спортивний інтерес почати як звичайна людина, не звертаючись ні до яких знайомих, не заносячи ніяких хабарі, подивитися, як це проходить, скільки часу це займе. І він мені, Я не знаю, чи він закінчив цей процес, чи він так його і не закінчив, але я пам'ятаю, він години-дві мені тільки розказував про нього. Ну, добре. За словами експертів, держава не буде довго роздавати землю, пише репліка UA. Як отримати належну по закону ділянку і чому українці не поспішають приватизувати землю? Пояснюю, повторюю, це 17 листопада 2018 року у нас стаття. За досягненням 18 років кожен громадянин України може безкоштовно отримати 5 ділянок землі. В цілому можна безкоштовно протизати 2,28 гектара. Згідно з статті 121 Земельного кодексу України, держава може, може не зобов'язана, ви уважно читайте, може передати громадянину не більше 2 гектарів для ведення особистого сільського господарства. Люди з міста, ви знаєте, по статистиці, найбільш проти продажу землі. Всі господарі, всі фермери ну чомусь живуть на вулиці да, Шелуденка да, або Січових стрільців. Ну, таке. А, для ведення особистого сільського господарства не більше 2 гектарів. Я не знаю, яке це сільське господарство на 2 гектарах можна ввести. От, чесно кажучи, я собі не уявляю. Я так приблизно перекидаю в акри, яке. На цих сраних 2 гектарів можна ввести хазяйство. Я не розумію, що там. Ну, марихуану хіба що якщо вирощувати, то може ти будеш профіду, тобто щось будеш заробляти. Що можна в 2 гектарах, яким фермерством займатися, щоб годувати свою середньостатистичну сім'ю на протязі року? От елементарні речі. Я не такий там спеціаліст сільському солдатстві, але я підозрюю, що 2 гектарів дуже мало. Для того, щоб е, ну, хоч якось на ногах триматися. Це більшовики вам дають таке право. Да? Е, для ведення садів найбільше 2 гектарів для ведення особистого сільського господарства, для ведення садівництва на більше е, 12 гектара. На будівництво житлового будинку в селі і сілах виділяють різні площі землі, в селі можна отримати на більше чверті гектара. В селищах не більше 15,00 гектара, в місті, е, я так розумію, 10 соток, 10 да? гектара. Для дачного будівництва в законі передбачено не більше знову 10 соток для гаража не більше одної сотки. Правильно? Ну, одна сота це одна сотка, логічно. Безкоштовно приватизувати може. Кожен з видів ділянок тільки один раз, незалежно від того, чи є земля у членів сім'ї, куди звертатися. Отримати ділянку землі можна в будь-якому регіоні країни, і це не залежить від місця проживання. Для її приватизації необхідно знайти вільну ділянку. Її спочатку треба знайти цю вільну ділянку. Залежно від того, де вона знаходиться, в межах міста, села або району, в ті органи самоврядування і потрібно звертатися. Якщо земільна ділянка за межами населеного пункту, потрібно йти до територіального відділення Геокадастра. Зазвичай ці землі для ведення садівництва або особистого сільського господарства. Сама земля нічого не буде коштувати українцями, але оформлення документів зажадає витрат. От мені цікаво стало. Що ж там за витрати такі? Землю отримати можливо, але на це потрібно виділити певну суму. В принципі, земельну ділянку можна приватизувати за 3-5 тисяч гривень. А, який курс, я не знаю. У мене рік вже не було в Україні. А, який у вас курс був? 26, здається. Да? Тобто, 5 тисяч гривень це що? Що таке 5 тисяч гривень? Якщо 26 доларів, зараз, зараз ми розберемося. Ми розберемося з цими питаннями. 5 тисяч гривень розділити на 26 гривень 1 долар 192 долара, майже 200 доларів коштує. Окей. І це не хабар. А витрати на земле в порядника, який повинен розробити технічну документацію. Визначає юрист земельних питань Кирило Лефтеров. Процес приватизації землі не простий через бюрократизацію. Перш, ніж отримати свідоцтво по право власності на ділянку, доведеться побігати по кабінетах чиновників. Держава працює класно, приблизно весь процес може зайняти від 6 місяців до 2 років. Як я купляв 20 акрів землі, що є, здається, 8 гектарів в Аризоні, я онлайн, на інтернеті. Знайшов місцеву е, ріалторів, е, які займаються нарухомістю, е, Побачив їх телефон, спочатку написав імейл, е е, отримав відповідь, набрав їх на телефоні, порозмовляв з ними, сказав приблизно, що я хочу. Вони мені на імейл е відправили мапу ділянок, який є. Ділянка, яка мені сподобалась, 2 сакри, здається, приблизно 8 гектарів. Е, коштувала 26 тисяч доларів. І вони сказали, що достатньо е, дати 10% і інше за там, 5 років виплачується. От. Для того, щоб цю ділянку закріпити, мені треба було їм прислати чек на 1%, тобто на 260 доларів прислати їм чек. Я їм вислав чек, вони його отримали. Через деякий час я прилетів з Нью-Йорку, коли в мене був час. Ну, це фактично сталося на протязі тижня або 10 днів. Я прилетів, до цього моменту вже був готовий Title Research, Title Research – це окрема компанія, яка, да, окремо платить гроші. Вони дуже швидко за тиждень перевіряють власність. Всю історію власності цієї земельної ділянки, починаючи з індіанців ще, чи має там держава американська колись цю ділянку комусь дати, чи дали вони, чи продали. І, і з цього там десятого покоління всі власники, хто коли був, коли все розділялося, коли все там продавалося, перевіряють повністю законність. Того, що люди, які мені продавали цю ділянку, а це були девелопери, самі справжні спекулянти, це була саме ця ем, е, агентство по нерухомості, е, її чоловік він був інвестором, він скупав тисячу гектарів дробив це на 40 гектарів ділянки, на 20 гектарів чи акрів, нехай буде гектари по вашому Він це дробив і вже ці ділянки продавав трошки дорожче, бо вони менше. І в ціні за 1 гектар або за 1 акр, звісно, вона продається дорожче. Чим менше ділянка, тим ціна на одиницю площі якби зростає. Це нормальна діяльність бути спекулянтом. Земельних ділянок, бо ця людина робить свій вклад в редистриб'юцію е, товарів на ринку. Це абсолютно нормально. Коли ви заходите в будь-який магазин, е, супермаркет, це є спекулянт. Да? Він бере оптом, продає вам в, в розницю. Правильно? От, у більшовики спекулянти були е, кримінальними злочинцями. І коли е, Петроград голодав, і люди з сел намагалися туди привезти якусь їжу, і знімали, в них все конфіскували, кого розстрілювали, кого заарештовували. Щоб не були спекулянтами. Отак. От. Тобто, в мене зайняло побачити це, захотіти це, вислати перший чек і приїхати на клозінг. І на клозінгі я вже отримав документи, що я є власником цієї землі. мене це зайняло два тижні. Два тижні. Через два тижні я вже ходив. Через два тижні десь у мене була фотографія з таким вінчесером сижу і з консервної банкою щось там їм комбойські шляпи. шляпі. Це я вже робив розмітку своєї ділянки, де я хотів будувати будинок і астрономічну обсерваторію біля цього будинку. Два тижні мене зайняло, щоб стати власником, абсолютним, якщо так сказати, так, я взяв позику у банку, і тому власників було двоє. Я і банк. Коли я з банком розрахуюсь, я становлюсь єдиним власником. Я з банком не розрахувався, банк забрав цю землю і е, виставив її на аукціон. І Моя сусідка її придбала. Ну це все не робиться роками. Ви можете це зрозуміти? І коли якийсь простий процес, який повинен бути зроблено за 10 днів, за тиждень, за 2 тижні, робиться 2 роки, то це називається. Е, Розумієте, це можна порівняти з дитиною або з людиною дорослою, які просять сказати, скільки буде 2 помножити на 2. Нормальній людині 2 помножити на 2 повинно зайняти ну, максимум, я думаю, секунду часу, щоб дати нормальну відповідь. Як ви називаєте людину, яка це займає ну, хвилин 10? Ви її називаєте retarded, тобто ну, розумово відсталий. Ну, От, от так от розумово відстала. І це тільки один процес. Цих процесів машину розмитнити, щось там відкрити якусь кампанію, щось там те. Цих процесів їх у вас мільйони, які заторможені, відсталі. І зараз ми подивимося, чому ж вони саме такі заторможені. Чи не тому, що ви по-більшовицьки хочете, щоб все робила держава. Ну то вона і робить, ну, вона робить вигляд, що вона робить. Процес приватизації землі не через бюрократизацію. Перш ніж отримати свідоцтво про право власності, на ділянку придеться побігати по кабінетах чиновників. Приблизно весь процес може зайняти від 6 місяців до 2 років, хоча насправді цей процес повинен займати менш, наприклад, для учасників бойових дій на Донбасі на коротший термін 45 днів. Це дуже залежить від швидкості бігу за чиновниками. Додає юрист. Юрист вважає нормальним, щоб громадянин України спритно бігав за чиновниками. Чим швидше ви бігаєте, ось що вам подається? Вам подається це як ну, таке життя. Ну, так от треба робити. Чим швидше ви будете бігати за чиновниками, чим швидше ви оформите. Але. Перш ніж звертатися, необхідно конкретно знати, де знаходиться земля і чи вільна вона, Найспро... найпростіше знайти ділянку в лісі, ніж в місті. Все значно простіше отримати землю, ніж в місті, все дуже залежить від ліквідності землі. Чим менше ліквідна земля, тобто нікому вона не потрібна, вона не родюча, вона в поганому місці до неї не доїхати, електрика не підходить та не підходить, тим простіше її отримати, радить юрист земельних питань Кирило Лефтеров. Перевірити, чи вільна земля можна на сайті Публічна кадастрова карта України. А що карта а не мапа? Ну добре, відправити офіційний запит про надання публічної інформації в місцеві органи влади або ГОСГЕОКАДАСТР. Процедура отримання землі. Знаючи, яку ділянку вільний, яку ділянку вільний і чи можна його приватизувати, потрібно подати заяву до органу місцевого самоврядування. В ньому повинні бути вказані приблизний розмір. Земельної ділянки її цільове призначення. Також необхідно прикласти до нього карту або графічний малюнок, де зазначене місце розташування землі. Згідно з законом, розглянути заяву повинні протягом місяця. Отримуючи згоду сільради або мерії, можна. Початок розробку проекту щодо відведення землі цим займається землевпорядна організація. За їхні послуги приведеться заплатити від 2 тисяч до 10 тисяч гривень. Як же ви ж казали 5 тисяч? Окей, значить на 200 доларів вже 400 доларів може треба заплатити. Добре. Сама розробка технічної документації землею може зайняти від півроку до року часу. Далі з проєктом відведення землі слід звертатися до територіального органу Геокадастру України заяву про державну реєстрацію земельної ділянки. Зазвичай це робить земнопорядна організація, з якою укладався договір. Якщо всі документи в порядку, і проєкт складений правильно, перебігу двох тижнів кадастровий реєстратор. Видає витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку і зазначує в нього кадастрового номера. З випискою екземпляром. Фух, я вже втомився це все тільки перераховувати. Ну ладно, ладно. Порівнюйте це все з моєю історією придбання землі в Америці. З цією випуск екземпляром проєкту землеустрою необхідно звернутися. Повернутися тепер там прийшли, по тому поверсі, да, тепер туди. Це як, це, як було Остап Бендер да, бігав по цьому, цьому золотому тільонку. До розпорядника землею, місцева рада або адміністрація. Вони затвердять проєкт і зареєструють в Міністерстві юстиції право власності. Після цього рада чи адміністрація приймає рішення про передачу власній землі із зазначенням площі, площі та її розміщенням. Щоб отримати останній документ свідоцтво по право власності на земельну ділянку, потрібно звернутися з заяву про держреєстрацію в Укрдержреєстр або до реєстратора ГОЗЕ кадастра. Заява може розглядатися протягом 14 днів. Чому українці не йдуть за землею? За словами експертів, після прийняття земельного кодексу, який гарантує право кожного громадянина на землю. Першу хвилю бажаючих приватизувати ділянку зупинила бюрократія, тобто держава, Тобто більшовики. більшовицький устрій, який можна читати в золотому тільонку, 12 стільчиках, да? Ільфа і Петрова. от там дуже чітко вказана радянська бюрократія. Оця державна машина дуже вона розкладена на гвинтики. Про те, що ми читайте, не дивіться просто водовіль, да? там фільм, де багато танцюють і співають, а читайте книгу. Особливо перша редакція, вона сама цінна. Ця книга взагалі побачила світ лише тому, що один з авторів, чи Петров, чи Ільф, не пам'ятаю, був родичем відомого радянського письменника Катаєва. І Катаєв хлопотав за те, щоб книга побачила світ. І навіть до Сталіна приходили і пропонували репресувати авторів книги. І Сталін ознайомився з книгою і сказав їх не чіпати так. Людина з владою єгипетського фараону вирішила, що їх чіпати не треба, хай собі живуть. І вони один помер від хвороби, другий загинув на фронті. От там це все почитати. І зараз ми читаємо 21 сторіччя Україна. Я не бачу різниці ніякої не бачу. Це одне, й те ж, це совок. Тому що українці емоційні, а здоровий глузд на 10 му місці. І коли вони бачать складності, вони шукають, як їх обійти якось боком, там боком, замість того, щоб е, перед ними стати перед цими складностями, взяти сокири в руки, може розрубати ці складності, щось нове замість цього поставити, українець не буде відновляти міст згідно з погодів, да, начальника штабу. Дівізія Сзаличена, а українець буде шукати, як в обхід обійти. І в цьому він бачить оце сторіччя, що українця пресували, тероризували, окупували, і він звик, що він тільки в обхід щось може зробити, а прямо зробити він не може. От. Ну. Е по словами експертів, зупинила бюрократія, яка в підсумку породила корупцію. І міфи про те, що отримати землю законним шляхом неможливо. Так? Тобто ці розмови, вони якби спеціально проводяться, заводяться і циркулюють. Так? За словами юриста по земельному праву Кирила Левтерова, на практиці, 9, на практиці 9 з 10 не вдається пройти весь процес від початку до кінця і проводити землю. Тобто, за словами юриста, добре, нехай це буде суб'єктивна думка, але це думка професіонала. Це думка людини, яку я бачу, він викладає так, як воно є. У мене нема поки що ніяких приводів цій людині не довіряти. За його словами, за його оцінкою багаторічної праці в цій галузі, людина каже, що з 10 українців 9 цей процес. Настільки заплутаний, дорогий в чомусь, time-consuming, часу багато забирає, гроші забирає. З 10-9 не пройдуть. Тобто, на практиці цю землю отримує хто 10% українців, які, я думаю, мають гроші навіть на те, щоб найняти якісь юристів або людей, які будуть бігати, це за них робити, або там якийсь знайомий. І коли кажеться про корупцію, то ясно, що там хабарі. Ну, зрозуміло, що там хабарі. Окей, система приватизації, яка сформувалася на початку 2000-х, передбачала, що в Україні є вели велика кількість землі. І як будь-яка адміністративна процедура. Де розпорядником є держава або місцеві органи влади, вона швидко призвела до збільшення бюрократичних процедур. І я думаю, до збільшення чиновники, які харчуються, вдягаються і роблять свої покупки за ваш рахунок, тому що ви платите їм зарплату, ви платите їм зарплату, і потім ви йдете брати те, що ваше, да, по Конституції, ваша земля, і х, тут. Якась виходить, така заміночка з 10 людей, тільки одна людина отримає цю землю, а 9 фактично не отримують, бо вони не зможуть закінчити процедуру. Бюрократія і складнощі зробили першу хвилю, збили першу хвилю бажаючих приватизувати. Ну і земля тоді нічого не коштувала. Потім земля поруч з містами стала набирати вартості, і бюрократичні процедури стали корумпованими, оскільки земля обмежений ресурс, тим більше в місті. Визначає юрист, що вони його прізвище по раз повторюють. За словами юриста, корумпованість і відбила у людей бажання приватизувати землю, поки не розпоряджається обмежена коло чиновників. Це все, що ну, до цієї земельної реформи. Тобто... Це те, я хочу вам пояснити на прикладі цієї статті, яка ну, більш-менш ну, заслуговує на увагу, на мою думку. Що ви мали? Перед тим, як бігати і вирощати, що ви втратили, треба розуміти, що ви мали. Тоді ви можете бігати вирощати, що ви втратили. Тобто ви втратили систему, в котрі лише 10% заявників фактично отримували землю. І ви втрачаєте систему або втратили її як результат цього нового закону про вільний вже більш-менш ринок землі, ви втрачаєте величезну корумповану пиявку, яка сиділа на цьому процесі і відрізала всіх українців, кого нема зв'язків, нема стільки грошей від того, щоб отримати цю землю. То скажіть мені, якщо буде тисячу доларів у середньому коштувати один гектар землі. Чи не легше і справді заробити 2000 доларів, ну, за рік, нехай за рік ви заробите ці гроші, ну в Польщу поїдете, в Італію кудись, можна ж поїхати кудись. Заробити, приїхати і придбати, і не бігати, і не принижуватись, і не слухати цих натяків, типу, занесеш, тоді якось справа порішається. Єдина група, від якої чиновники бояться вимагати хабар – учасники війни на Сході України. Але їх чиновники часто заплутують. Ветерани, які до мене телефонують, вони знавірилися отримати землю. А насправді вони зробили елементарні помилки з само початку через те, що їх ніхто не проконсультував, і місцеві органи влади якраз зацікавлені, щоб ніякої землі не видавати. Вони намагаються. Всіляко заважати і відмовляють навіть елементарно підказати, додає експерт. Ну, ясно, вони ж зацікавлені зацікавленість. Після того, як вони почали масовий процес приватизації, е а, вибачаюсь, варто визначити, що саме учасники бойових дій звернули увагу українців на те, що можна отримати землю безкоштовно. Після того, як вони почали масовий процес приватизації землі, підтягнулися і решта українців починають розбиратися і пробувати приватизувати ділянки. Ще 4 роки тому люди навпаки дивувалися, коли дізнавалися, що можна отримати землю безкоштовно. Розповідає юрист проекту правова консультація Юрій Усманов. Роздачу землі можуть припинити, за словами експертів, роздавати довго землю держава не буде рано чи пізно в Україні повинна пройти земельна реформа і земля стане повноцінним товаром. За словами Ки Кирила Левтерова, після реформи зникнуть і проблеми з корупцією. Не можна з одного боку безкоштовно роздавати землю, а з іншого розуміти, що вона може вільно звертатися. Якщо Україна вийде на наступний рівень земельної реформи, можлива ситуація, при якій безкоштовне отримання землі може бути нарешті припинено. Хочеш землю, будь ласка, купуй, а далі продавай або користуйся і плати податок. Звичайно, розмови щодо скасування приватизації йдуть, і, можливо, це нас чекає в найближчі роки. Але всі наші земельні питання можуть бути вирішені, коли земля стане товаром. Це моє глибоке переконання. Як наслідок, не зовсім логічно буде існування приватизації. Каже юрист. А, друзі, до того, як я закінчу цей тар, я хочу ще з вами почитати коментарі. Бо іноді коментарі є достатньо не те, що цікавими, а достатньо таким джерелом інформації. Куди звертатися в Вінниці для двох дорослих і один пенсіонер. Або хто може допомогти, реально допомогти, чекаю в приватному повідомленні. Добрий день, куди звернутися в Києві по вопросу землі. У кого консультуватися? Буду благодарна за контакти. Доброго вечора, Наташа Шевченка пише. 27 жовтня 2019 року. Декілька днів тому. Доброго вечора. Я стою 8 років в черзі на земельну ділянку під забудовою. Мені сказали, землі немає. Чекайте, Макарівський район. Можна консультацію вашу? Ось вам земля! Крістянам, фабрики робочим! Ну так от. Ні, Перед Європою треба показати, що у нас, так, все належить громадянам. Ну, те перед Європою вони так показують. Ну, Європа теж не дурна, розібралася за декілька років і сказала, шановні, вам реформи треба робити. З 11 реформ зробили тільки одну по тарифам. І то ви на собі відчули, так? Якщо можна, скиньте мені на електронну адресу. Тут якась це. Добрий вечір. Якщо можна, підкажіть, куди звернутися для надання переліку земельних ділянок в місті Івано-Франківськ для отримання безкоштовної землі. Ми багатодітна сім'я, троє дітей і двоє дорослих. Повнолітніх дітей немає. Поясніть, будь ласка, якщо в мене приватизована ділянка 10 соток біля будинку, чи маю право на отримання 2 гектарів землі для ведення особистого сільського господарства. Uh, скажіть, будь ласка, якщо я написала заява на отримання землі, перша, а за півтора місяця написана друга. Заява, кому з нас є право надати землю? Я був під впливом, що всім землі повинно вистачити. Да? Uh, так, тут якийсь uh, солодкий мрій свідомих. Хтось тут щось тут да, воює. Хто може допомогти отримати землю? Скільки це буде коштувати? Ну, Якщо це буде коштувати, це вже не отримання, це вже покупка, не здається вам? Ну, логічно, да? логіка. Ні, емоції, да. вона все наше. Наша земелька, наше багатство. Читайте Конституцію України, земля належить нам. Ну отримати її безкоштовно, як це отримували американці деякі свій час, коли держава думала про те, як заселити якісь райони, і просто людям безкоштовно давала землю. Цього нема. Треба людина. Правильно розуміє і питає: а скільки це буде коштувати? У мене жодної земельної ділянки не було. У сільській раді надалі дозвіл на приватизацію 10 соток в районному центрі оцінили ці послуги майже в 5 тисяч гривень. Що робити? Ну, робити? Платити за безкоштовну землю. Якщо на двох дорослих і на двоє неповнолітніх дітей приватизовано 0,6 ГА, то чи маємо ми право приватизувати ще одну десяту? Зараз вже діти повнолітні. бачите, от. Діти, якийсь склад, сім'ї треба показати. Я думаю, прописку треба обов'язково піти, показати, ще там, мабуть, я не здивуюсь, довідку, що ніколи там з міліцією проблем не було. Довідку, може, з психбольниці якоїсь чи ще щось. Я не здивуюся, що все це треба. Я тільки можу уявити собі перелік документів, які паразити на тілі української нації у вигляді держслужбовців. Хочуть отримати для того, щоб тільки почати процес. Який, повторюю, за даними юриста, який багато років цим займається, тільки 10% проходять до кінця цей процес. Юлія Сорока. В мене схожа ситуація: земля є, а сільська рада та районна рада відмовили, спираючись на те, що земля знаходиться в оренді підприємства. На руках мають дві відмови під смови від сільського голови. От, будь ласка. Підійшовши, Вова Федорів пише, підійшовши до сільського голови в сільську раду, де я родився, і приписаний з питанням написати заявку про можливе отримання ділянки під забудову, на що він мені відповів, що ближчих 200 років такого неможливо. У нас в сім'ї четверо дітей. Друзі, я думаю, що достатньо. Я прочитав. Чим мене цікавить ця стаття, бо вона пов'язана з реальністю. Вона не просто м, якийсь аналітик, так званий, да, взяв там і щось белькоче, щось розказує, як правильно треба економіка, щоб що там треба правильно. При цьому він жодного дня не сплачував податки в якійсь фу функціонуючій державі, де, де все воно працює. Він там, може, як турист приїхав. Походив там тобто, по пляжам Флоріди і поїхав назад, і він вже все знає, він все вам розкаже. Ось це реальність. Це реальність. З 10 людей, які намагаються отримати землю безкоштовно, лише одна людина наприкінці її отримує. І я впевнений, що з цим рівним корупція, обов'язково це все йому дуже недешево обходиться. А всі інші просто. Як то кажуть, забиті на старті і дійти до кінця цієї дистанції вони не можуть. Ось коли ви будете розмовляти, коли ви будете аргументувати з людьми, які стали жертвами більшовицької пропаганди і необільшовицької, тобто вже України новітньої, так? ось вам матеріал, який ви можете використовувати в своїх аргументах. Це фактичний реальний матеріал. Ось що ми втрачаємо. Ми втрачаємо цілу купу паразитів, які на цьому паразитували. Ну, звісно, що треба, щоб придбання землі було за скороченою і спрощеною процедурою. Це зрозуміло. Такі от справи, друзі. Дякую за увагу.